Мешканці вулиці Шевченка в селі Великі Лучки вже тиждень живуть без газу. На початку тижня споживачів повідомили про ремонтні роботи, що проводитимуться у мережі. Була об'ява, що 8.05 відключають газ по цілій вулиці, 12.05 включають нам. 8 числа у понеділок відключили газ в 9 годині. У вівторок почали пломбувати стояки. Ми питали газовиків, а чому ви пломбуєте стояки, на якій підставі? Йой каже, були ситуації такі, що діти включили, коли ми запустили газ, діти включили газ і зорвалися. Та зато пломбують і страхують. Проте після запломбування лічильників працівники газової служби відмовилися відновлювати газопостачання споживачам. Умовою підключення, за словами жителів, є лише укладання нових договорів з умовою оплати обслуговування. У середу почали роздавати людям квитанції. Квитанції 600 гривень вказано. Ми повинні ті квитанції 600 гривень оплатити, підійти до їхньої машини, скласти з ними там договір. За 22-й рік вказаний рік, 22-й, і вони нам підключать газ. Без того договору вони нам не включать, і якщо ми не оплатимо, нам удрубавуть газ. Крім того, працівники служби без присутності господарів потрапляли у приватні домогосподарства та здійснювали роботи. На Шевченка 47 залізли без дозволу на територію частної власності. Там ніхто не проживає, взагалі ніхто. Там брат на заробітках. Все, то його будинок. Попломбували і все. Вони мають право, тому що то труба, і вони з тим мають робити, що хочуть. Як? Без дозволу хазяїна? Воєнний стан. Воєнний стан. Вони все підтримують до військового стану. Забор перелізли і попломбували і пішли. Вже не було нікого. Кому було? Ми сусіди виділи. Сусіди виділи. Споживачі намагалися дізнатися від працівників служби, за що ті повинні сплачувати кошти. Проте відповіді громадяни так і не отримали. Так, ну, бачите як? Ми питаємо, всі це замкнули. Ніяк. Сільська рада нічого не знає. Викликали поліцію, заяву звернення від громадян зареєстрували. Крім того, жителі громади розповідають, що їх змушували укладати договір ще за минулий рік. Оформили договір за 2022-й. Як він вияснив, що то прошлорічний договір, вже перед ним, перед тобою, вже 23-м виправили на 23-й. Все, як ми то вияснили, що вже переправляють на 23-й, він зразу, я йду каву попити, я йду чай, мене голова болить, я з 7-ї години на роботі, я жодного ковтка в роті не мав, все, в мене пауза. Люди звернулися у сільську раду, аби з'ясувати обставини. В установі повідомили, що намагатимуться врегулювати ситуацію найближчим часом. Я не в курсі, то що я в курсі про ситуацію, яка склалася, бо сьогодні збиралися тут. Так, наші громадяни. Що 600 гривень платити. А оце я не в курсі. І договор з ними складати. І перший раз я це бачу, що ви мені дали. Добре, чекаємо. Скільки чекати? Дайте мені розібратися. Люди до останнього боротимуться, адже не бажають сплачувати за послуги, що їм не надавали. Та вимагають відновити газопостачання.